Через рік у житомирських тролейбусах не працюватимуть кондуктори. Наразі такий формат тестують на 4 тролейбусних маршрутах. Наразі в Житомирі є 4 маршрути. Це маршрути номер 6, 7, 7А і 8, які працюють без кондукторів. Десь з 15 вересня ми плануємо, що маршрут 4А також буде працювати без кондуктора. Сплатити за проїзд можна буде в такий спосіб – безготівково, банківською картою, за допомогою валідатора або QR-коду. Звісно, можна скористатися транспортною картою. А ось розрахуватися готівкою можна лише у водія. На зупинках водії приймають готівку, видають квиток, після того рухається і рухається по маршруту. Ми зараз прикладаємо максимум зусиль для того, щоб зменшити кількість готівкових розрахунків в електротранспорті. У нас зараз приблизно в електротранспорті 30% використовують безготівкову оплату проїзду. В тролейбусі, де немає кондуктора, пільгові категорії зможуть скористатися картою житомирянина за допомогою валідатора. Система СОП, яка вже якби обкатується кілька років, вона передбачає те, що оплату проїзду пасажири будуть в основному проводити через валідатори. Наразі от існує такий, як, якщо можна так сказати, пілотний проєкт, це 4 маршрути. Спеціально для цих тролейбусів була заліта нова прошивка валідатора. Це наші партнери, наші колеги КП «Житомиртранспорт» розробили цю прошивку. І наразі ці валідатори в цих тролейбусах приймають картки житомирянні пільги. Раніше можна було валідувати тільки у кондуктора. Зараз прошивка в цих тролейбусах поміняна і можна валідувати проїзд в валідаторах з друком. Це валідатори, вони в основному у нас працюють на середніх дверях тролейбуса, ті, які видають цей бумажний квиток. Частину кондукторів обіцяють працевлаштувати у службі контролю громадського транспорту. Продовж 3 кварталах наступного року кондуктори будуть скорочені. Ми попитаємося максимально трудовлаштувати цих працівників. Хтось може перейде на Житомиртранспорт, службу контролю, хтось може десь в ТТУ будемо врахувати. Але цей путь, цей шлях, яким потрібно пройти, немає іншого. На сьогодні 171 кондуктор. Тролейбус працює без кондуктора. Оплата готівкою здійснюється у водія. Штраф за безквитковий проїзд стягується в 20-кратному розмірі від вартості проїзду. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. «Житомир.Інфо». Дізнавайся новини першим.